Якщо ви подумали, що я змінила професію, то це не так. Навпаки, завдяки своїй роботі я сьогодні матиму змогу спілкуватися із талановитим ковалем з Міжгірщини, якого звуть Василь Гренжа. Про тонкощі важкої роботи сьогодні дізнаємося із перших вуст. Доброго дня! Доброго дня і вам. Здається, хто не бачив кузні, хто не бачив виробів із металу? Багато людей бачило, але заходиш у вашу кузню і просто подих перехоплює. Тому що тут стільки багато, так багато різних виробів, і вони всі дуже гарні. Як вам вдалося таке для себе організувати? Як взагалі, з чого починали? Ну, кожен має індивідуальний підхід до роботи. Ну, починав я самоучка, не вчився ніде, ні в родині нікого не було. Абсолютно ковалів не пам'ятаю. Я так сам вчився, бо я колись у 83-му році я закінчив Міжгірською ПТУ по спеціальності слюсера-інструментальщика. То я люблю робити з металом все життя, так що і роботу люблю не однотипну. І так я потихеньку дійшов. Але, напевно, для коваля така велика кузня – це ще велика гордість. І кожен до цього прагне. Не всім вдається, але кожен прагне. Як ви збирали кожен свій інструмент тут? І з чого все розпочиналося? Як вам вдалося зробити для себе таку велику майстерню? Ну, розпочинав, збирав потихеньку інструмент, щось купляв, щось робив сам для себе. Ну, перші роки було тяжко, не було де повчитися, а потім почав їздити на фестивалі. Там вже познайомився з другими ковалями, ділилися досвідом потихеньку і так, з роками в рік. Ну, а кожен облаштовує для себе так, аби було і самому уютно працювати. Так, до речі, є такий дуже хороший вислів, кожен кує своє щастя сам. А для вас ж саме ковальство є щастям, наскільки я пам'ятаю, ви розповідали. Це і робить вас щасливим? Ну, у мене є просто любима ця робота і все. Я люблю ту роботу. А скільки часу ви тут проводите щодня? Ну, мінімально по 10 годин. 10 годин? Тобто да. Скільки ви розпочинаєте свою роботу? Я 8 годин заходжу зранку і до 9. Пів десятої, десяти працюю кожен день. Тобто це не лише ваше хобі, це ще й ваш головний заробіток. Ну так, ще й головний заробіток. А що найчастіше замовляють? Що зараз користується попитом у людей? Ну, різні вироби замовляють. Сокири роблю, от, різний реманент. Сувеніри замовляють інколи. Ну, забори деколи. Рідко, ну буває. А чи пам'ятаєте той виріб, який вам особисто сподобався найбільше? Ну, щось мало бути. Ну, кожен по-своєму, як казати, того, що частичка праці і любові в нього вкладає, та кожен по-своєму щось. А, до речі, ви розповідали, що просто так ви почали цим займатися, ніхто раніше не займався. А як так може людина? Всі у ваш час мріяли стати космонавтами, а ви мріяли стати ковалем? Ну, я колись зробив собі пристройку, 12 років назад до хати, зробив камін, і треба мені було двері на камін зробити і решітку, значить двері. Ну, я по магазинах ходив, били продавати, але воно мені не любилося, я вирішив зробити сам. Ну, перша, звісно, справа не був аж дуже якісний виріб, але все рівно було зроблено своїми руками. От з того я й почав. Потім лавочку зробив. Побачили у мене набор, друзі заходили, камінний, і мені би треба, і так потихеньку. І то я вже цим займаюся із грудня місяця 2004 року. Тобто, якщо так в масштабі дивитися, то це не так довго, не так багато років так, пройшло. Багато. Тому що хтось з дитинства починає, а у вас якось вийшло вже в свідомому, дорослому. Я з дитинства, в дитинстві теж любив. Мотоциклами займався, мав колись все рівно з металом. Мотоцикли мав колись. Тобто душа завжди лежала на дорогу. Так, машини колись варив. А зараз у вас замовляють, тому що ви вже професійний коваль. А скільки йде часу на виготовлення якогось замовлення? Чи ставите собі якісь певні рамки, що ось за тиждень я це обов'язково маю зробити? Ну, залежить від складності виробу, який виріб. Може бути і 3 дні, 4 дні, тиждень, може бути 2 тижні. То від складності виробу залежить. Так, а чи прикрашають ваші вироби якісь музеї, чи, можливо, вони є ще десь за кордоном?
Ну, за кордоном, може, сувеніри купляли, не знаю, а в центрі є, я домики зробив, там є біля фонтана. Є таке старе село, там я зробив біля фонтана, є значок на 600 річця Межиря. А, до речі, ваша кузня, вона така трошечки музейного типу. Тут багато речей, яких ви навіть не самі зробили. Чому їх тут зберігаєте? Ну, в мене було пару старих речей, потім друзів би не викидати. Отак повісив пару речей, друзів би не викидати, на, каже, повісиш на стіну. І так потихеньку я тим загорівся. Ну, інколи люди приходять, молоде покоління, вони ж не знають, для чого то, наприклад, є. Ну, і доводиться деколи бути гідом розповідати. Так, я представник молодого покоління. Можете розказати, ось, наприклад, ця річ, що вона? Ну, то називається куделя. На ньому пряли нитки з овечої шерсті. І вона, напевно, дуже давня. Так, давня. А ці вироби, які ви зробили своїми руками, і вони також прикрашають вашу стіну, це вже також як музейний експонат, чи це можна продати з часом? Можна і продати, але це як колекція в мене. Тобто ви їх не продаєте? Ну, я маю ще, а ці стоять як колекція на стіні просто своїх виробів. Інколи і самому приємно подивити. А чи є у вас мрія щось виготовити? Зазвичай, коли у людей є якесь бажання, вони відкладають. Ну, потім буде час, потім я зроблю, потім прийде час всьому. Чи є у вас щось подібне? Ну, мрії є, але мрії не все збиваються. Я кажу, російська поговорка мечтать не вредно, но... А мені здається, мрії завжди збуваються. Ну, не все, ну. Ну, є у вас така мрія? Ну, є, але я озвучувати не буду. Я раз зроблю, а потім... Не можна ділитися планами, да, так? Планами не буду ділитися. Добре, тоді розкажіть про минуле, про минулі фестивалі, в яких ви брали участь. Тому що, я знаю, ви брали. У Франківській їздив, на фестивалі їздив ті роки раніше. А так у Лисичево їжджу кожен рік. У Лисичево. А, до речі, чому ви туди їздите? Тому що, коли ми з вами там і зустрілися, ви говорили, що це для вас не є змаганням. Ну, опять же, там з'їжджаються друзі, товариші, поспілкуватися з ними. Все рівно кожен набирається за рік опиту щось там подивитися, у того попитати. Я, наприклад, щось комусь щось підкажу. Ну і заодно відпочити. Там приємно у Лисичеві, ну, село, ну, приємно. Просто на своя природі, така атмосфера, напевно, да, так? Така невимушена атмосфера на природі, там є приємно. Для мене дуже приємно отам відпочити. А хіба не є якогось суперництва між ковалями? Особливо от на фестивалі, коли ви бачите якісь вироби одне одного. Чи не хочеться один одному щось довести, хто краще вміє робити? Немає. Кожен робить по-своєму. Взяти двох ковалів, от вони не зроблять одинакові вироби, тому що кожен робить по-своєму. Так що там заздрощів не має бути ніяких. І кожен коваль, коли робить роботу, от моя така думка, її робити з любов'ю, ту роботу, не думати, поки доробиш, скільки за неї взяти грошей, а доробити і самому, щоб полюбилося. От дійсно, оце я зробив. А буває таке, що вам не подобається те, що ви зробили? Ну, інколи що замовляю, то роблю, не все подобається. А ці вироби, які ви робите для власної душі, що це зазвичай буває? Чи це якісь масштабні, великі вироби, чи дрібненькі? Для себе там, наприклад, сувеніри я маю, качеля є там на городі, ну, такого різних. А невже є час ще щось просто виготовляти для себе? Ну, то я для себе виготовляю, я коли маю настрій. Тобто, можливо, буває і вночі? Чи ну, вночі не дуже, тому що стукати не буду сусідам, спати не буду давати. Ну, і це правда. А наскільки це важка робота? І які, можливо, її переваги навпаки? Ну, важка і одновременно вредна. Дихати тим димом, все рівно пиль літає. Але ось в цьому і полягає важкість цієї? А те, що це для рук важко, руки стомлюються? Ну, важко. Ну, щось в якійсь мірі допомагає молот. То можна вже руками доробляти, а більше робиться на молоті робити. А які переваги цієї роботи? Чим вона, навпаки, можливо, корисна або цікава? Ну, тому що вона не все одинакова робота. От, наприклад, робити чи підсвічник, або якусь любу другу річ, і кожен підсвічник, або на любу річ,
От все рівно хочеться, одну так зробив, потім, а тут так краще, а тут так зробити. Що одинакові не робляться. Є в тому якась тяга до того всього. Так, а чи мрієте ви передати цю свою професію, свої вміння у спадок своїм дітям? Чи хотіли б ви, щоб... дочка лише. Ну, бувають жінки-ковалі, але все-таки вона не займається цим, як я розумію. Не займаються, але допомагати допомагають. Угу. Коли треба, допомагають. І ви також мені колись раніше говорили, що хочете, щоб ця професія і далі продовжувалася, щоб вона жила. Власне, для цього ви цим і займаєтеся. Да. А чому? Тому що люди скоро забудуть вообще, так треба цим займатися. Молодь. До того не рідкий случай, коли бачиш молодих ковалів. Вже в основному старшого віку молодих мало. Я дякую вам дуже гарно за розмову, вона була дуже цікава і інформативна. Бажаю вам успіху і ті плани, які у вас є, зробити якийсь свій виріб, але про який ви не хочете говорити, щоб ми знову до вас приїхали, і ви нам вже його показали. Дякую. Добре, хорошо. Я вам дякую. Ну, а ми будемо рухатися далі, обов'язково повернемося до вас, тому не перемикайте.